Я роблю свої справи для того, щоб була держава, для того, щоб була Україна. Не тільки треба було робити. Це ж Януковичем це робили. Хочеш, яка була сама Україна, як була раніше. Я хотів її від хутора Михайлівського до Ялти і від Західного Бугу до Дінця. На жаль, сьогодні мені приходиться, що вона до Перекопського перешийку. Вже. Вже вона не така. Ви в цьому винуваті, хлопці. Давайте так. Ви в цьому вкрали участь. Складіть мандат. Хтось Клінчука може звинуватити партію регіонів. Мало, він ще поставали від регіонів. Я можу не шукати, але мандат я собі залишу в сейфі. Як пам'ятаєте, Пашинчик може залишити. Якщо це вам можливо, лишайте собі мандат. Немає запитання. Ганьба! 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 Ганьба!